15 вересня у неділю уряд зібрав прес-конференцію. Представникам ЗМІ повідомили, що Кабмін передає проєкт держбюджету на розгляд до Верховної Ради. Ми сьогодні в парламент подаємо такий перший проєкт примірний бюджету, для того, щоб депутати на нього могли подивитися. Отримуємо від них зворотній зв'язок, тобто вони нам говорять про те, що друзі, зверніть увагу на це, врахуйте, будь ласка, оце. Наприкінці тижня в п'ятницю у Верховній Раді презентували проєкт держбюджету на наступний рік. За 20 хвилин міністр фінансів окреслила основні пріоритети на 2020-й. Найголовніше – максимально прискорити економічне зростання країни. Одним з ключових секторів залишається національна безпека та оборона. На неї планують виділити майже 5,5% ВВП, тобто 245 мільярдів гривень. Для порівняння, майже стільки ж коштів разом розраховано на освіту та медицину наступного року. На освіту заплановано загальну суму в 136,4 мільярді. Це закладено фінансування і на освітню субвенцію, і на фінансування нової школи, і на заклади вищої освіти, на інклюзивну освіту. Охорона здоров'я – 108 мільярдів гривень, це більше, ніж в 2019 році, і повністю закладено і первинну медицину, і реімбурсацію вартості ліків, і екстрену медицину, і старт вторинної медицини з 1 квітня. Зріст ВВП прогнозується на рівні трохи більше 3%. Такий показник обурив деяких нардепів, адже новообраний уряд обіцяв більш стрімкий підйом. Що нам каже прем'єр-міністр? Що у нас попереду економічне зростання і ривок. 40% за 5 років, в перший рік 5%. Що ми бачимо в реальності в проєкті бюджету? 3,3%. Може комусь здається, що це невелика? 3-5% різниця. Насправді це десятки мільярдів гривень. В уряді, в свою чергу, нарікають на короткі терміни. Мовляв, часу у нового Кабміну з початку роботи було недостатньо, аби сформувати повністю новий бюджет. Тож основні показники взяті із розрахунків ще минулого уряду Гройсмана. Втім, поданий проєкт держбюджету ще можна коригувати. Тож не виключено, що частина показників може суттєво змінитися. На даний час причасно надавати загальну оцінку законопроекту з огляду на необхідність детального аналізу показників проєкту державного бюджету. Бюджетний комітет розпочав ґрунтовне опрацювання такого документу, маючи на меті вивчення урядових завдань щодо реалізації реформ у ключових сферах діяльності. На зростання доходів держави можуть вплинути і низка законопроєктів, які Рада розгляне до кінця року. На думку міністра фінансів, це в першу чергу стосується відкриття ринку землі та зміни оподаткування. Також збільшити дохідну частину держбюджету можна і за рахунок скорочення певних видатків, доречність яких під питанням. В бюджеті на 2020 год виділяється 800 мільйонів гривень на лікування депутатів і членів їх сімей. Вот у кого бесплатная медицина. На то, чтобы министерства между собой обменивались информацией, письмами, документами, выделяется 200 миллионов гривен. А на то, чтобы наша страна была в смартфоне, как говорили, выделяется 80 миллионов гривен, что практически в 2,5 раза меньше. Наразі рівень інфляції на наступний рік прогнозують близько 6%. Мінімальна зарплата зросте на 550 гривень та складе 4700. Долар закладається на рівні 28 гривень 20 копійок. Один з найбільших викликів для української економіки наступного року – погашення боргів. На них піде майже третина видатків бюджету. Расходы на обслуживание и погашение госдолга в следующем году, и мы увидим, что это 40% от всех доходов государственного бюджета. То есть это сверхвысокое долговое давление, и при таком долговом давлении ни одна экономика мира развиваться не может. За законом, державний бюджет у першому читанні має бути ухвалений не пізніше 20 жовтня, в другому – до 20 листопада. Крайній термін ухвалення головного кошториса в цілому – 1 грудня. Володимир Гросел, Тамара Дмитренко, підсумки тижня, перший міський Київ.